Суцільні проблеми та бюрократичні затримки – так пояснюють деякі внутрішньопереміщені українці рішення відмовитися від статусу переселенця. Готові навіть залишитися без пільг та соціальних виплат. З якими проблемами стикаються та чому йдуть до суду, розкаже Олексій Гоман. Валерій – інвалід другої групи, родом з Донеччини, мешкає в Києві. Статус внутрішньопереміщеної особи отримав 2014-му, а рік потому захворів на грип. Лікар порадив зробити флюорографію. У поліклініку чоловік прийшов з довідкою про статус переселенця. В пік епідемії грипу було відказано в елементарному. Це в місті Києві, це в столиці, це центральний район Києва, Алексеївський. Флюорографія. Елементарно. Мотивує тим, що там різні були і справка піддільна, і собственноручне справлення, і срок годності. Ну, тобто, це не важливо, то, що ти гражданин України, то, що ти переселенець, то, що ти маєш внутрішній паспорт гражданина. От просто можна відказати навіть будь-якому людину. Захистити свої права і репутацію чоловік вирішив у суді. Процес тривав більше року. Справу виграв. Валерій розповідає, хоч довідку і визнали дійсною, в райадміністрації охорони здоров'я навіть не вибачилися. Згодом від статусу переселенця чоловік відмовився. Розповідає, чому. Тому що на сьогоднішній день одні тільки препятствия. І люди, у них просто другого виходу немає, йти і оформляти ці пособия переселенців. І з якими труднощами. Но помощи никакой нет. Одни препятствия даже в получении этих выплат. Получении пенсии, получении социальных выплат. И во всем. Мы лишние в этой стране. Марія займається юридичним супроводом внутрішньопереміщених осіб у громадській організації «Кримсос». Допомагала, зокрема, і Валерію. Розповідає, випадки відмови від статусу переселенця не поодинокі. Відмовлялися, оскільки вони казали, що ми не можемо постійно ходити, відмічатися, писати ці заяви, відстоювати величезні черги для того, щоб заново подати заяву щодо відновлення, наприклад, тих же пенсійних виплат. Звичайний громадянин, маючи прописку, наприклад, в Києві, і приїжджати ще до іншої області, працювати, навчатися, можливо, брати шлюб. Він не стикається, він або вона не стикається з такими проблемами контролю. Розповісти свою історію Валерій прийшов на прес-конференцію з питань біженців. Чому переселенці стикаються з бюрократичними труднощами, запитав у Юсуфа Курчі, заступника міністра з питань окупованих територій. Сложно что-то отвечать именно когда в принципе ответить и нечего. По той простой причине, что те, скажем, проблемы, которые сегодня есть у государства и в социальной, и в медицинской сфере, и в любой другой, которую вы не взяли, они так или иначе усиливаются, когда у человека появляется еще какой-то статус, еще какая-то идентификация. А на запитання, що саме робить міністерство, щоб спростити переселенцям доступ до послуг, Юсуф Курчі відповів так. Можна ввести конкретні програми, які роблять, і назвати якісь цифри, результати цих програм? У нас немає ні цифр, ні результатів. У нас немає державного фінансування. На червень 2017-го в Україні зареєстровано майже 1,5 мільйона внутрішньопереміщених осіб, повідомляють у Мінсоцполітики. Юрист Марія Левченко радить переселенцям, які зіткнулися з дискримінацією чи упередженим ставленням, звертатися до суду або за допомогою у громадській організації. Їхні послуги здебільшого безкоштовні. Олексій Гоман, Вадим Тимофєєв, Микола Чеботарьов. Новини на першому.